Вітаю! Сьогодні ми відкриємо дуже цікаву тему, саме як правильно вирощувати прянощі на підвіконні. Будемо експериментувати разом з вами і спостерігати повністю від висівання до першого врожаю, як краще це робити. Прянощ, яку я хотіла б мати на своєму підвіконні, це базилік. Я його буду висівати з насіння. У мене це фіолетовий і зелений базилік. Моїй родині його дуже полюбляють, особливо якщо це якісь м'ясні страви і так далі, або паста. Що я хочу сказати перед тим, як я почну його висівати? Це вже не перша моя спроба виростити базилік. Перша моя спроба завершилась дуже невдало. Базилік у мене зійшов, виглядав дуже гарно, дуже були непогані сильні сходи. Але ця рослина дуже любить, коли вологий ґрунт. Справа в тому, що один день я просто не полила свій базилік, і він у мене спочатку ліг, а потім геть взагалі загинув. А сьогодні я хочу спробувати два окремі методи. Ну, по-перше, у мене різні сорти. Я хочу подивитися, який краще себе поводить під час вирощування на підвіконні. А по-друге, я висівати їх буду різними методами. Перше насіння я посаджу на гнотовий полив для того, щоб ґрунт був завжди вологий, і подивлюсь, як таким чином буде сходити базилік і як взагалі він віднесеться до того, що ґрунт буде, в принципі, постійно достатньо вологий. Ми разом з вами подивимося, чи підходить такий варіант для прянощів на підвіконні. Другий метод, яким я хочу спробувати виростити базилік, це буде посів у такі от касети. Висота касет тут 10 см. Сьогодні, готуючись до цього відео, я дізналася, що базилік має дуже тендітне коріння, і він дуже несхвально ставиться до того, якщо його пікірують, пересаджують, розсаджують там і так далі. Тому я взяла отакі глибокі касети, спробую висіяти насіння сюди. Тут буде просто звичайний верхній полив, одне насіннячко на одну касету. Хочу просто подивитися, як таким чином виросте базилік, чи будуть міцні кущики, взагалі, чи щось з цього вийде. Перший варіант. Гнотовий полив. Хочу спробувати посади висіяти насіння базиліка у такий контейнер з кришечкою, для того, щоб можна було його прикрити на перший час і влаштувати таку своєрідну тепличку. Тут я вже заздалегідь у дні зробила отвори під гніт. І потім, коли у мене вже це все буде висіяно, ми просто поставимо його на другий менший контейнер, наберемо сюди водичку і подивимося, чи підходить такий метод для базиліка. У заздалегідь приготовані отвори я заведу гніт. Просто вставляємо у отвір один кінчик і другий кінчик. Я не буду виводити гніт тут наверх, бо, в принципі, у мене є такі опасіння, що такий метод може не сподобатись базиліку. І занадто перезволожений ґрунт нам теж не потрібен. Я хочу просто, щоб постійно на нижню частину ґрунту поступала волога, але у мене на меті немає того, щоб він у мене ріс тут в болоті. І так само я заводжу другий гніт. Тут у мене 4 отвори. Ось таким чином я вставила в один отвір і другий кінчик вставляю в другий отвір. Для гноту я взяла звичайний капроновий шнур, я його купила саме в квітковому магазині, використовую його і для фіалок. І, в принципі, він непогано себе показує під час гнотового поливу, він дуже непогано проводить воду, досить швидко запускається і мені дуже подобається. Отже, ми завели гніт, він у нас знизу виглядає от таким чином, просто 4 краєчки шнурка у нас висить. Ну, а сам контейнер має просто ось такі дві полоски нашого шнурка, для того, щоб можна було зволоджувати наш ґрунт. Тепер трошки про ґрунт. Простий, звичайний, універсальний ґрунт. Для чистоти експерименту вирішила і в тому варіанті висадити в однаковий ґрунт, насипаємо у нашу ємність. Обов'язково всі грудки ми розчавлюємо для того, щоб ґрунт у нас був легкий, повітряний і пухкий, і не сильно зліжувався під час намокання. В цьому ґрунті я бачу, що є перліт. Це теж непогано. Перліт, до речі, дуже класна штука,
Плані розпушувача, тому що він набирає в себе вологу і дозволяє ґрунту трошки довше її утримувати, менше він висихає. Ну, а по-друге, він не дає землі злежуватись в одну грудку. У коріння рослин, які висаджуються у ґрунт з перлітом, це коріння, воно встигає ще трошки і повітря отримати, а не тільки водички. Коли у мене насіння зійде, якщо все буде добре, і воно дійсно зійде, я відкрию тепличку, поставлю цю всю свою систему з нижнім поливом на підвіконня. У мене це південне підвіконня, бо базилік, він дуже любить, коли багато сонця йому. В такому випадку він смачніший, він не такий гіркий. І тоді це буде причудово. Ще один момент. Нещодавно я випустила невеличке відео у шортс про те, що у мене на фіалках і на інших рослинах завівся павутинний кліщ. Справа в тому, що павутинний кліщ насправді не переносить взагалі аромат базиліку. А у мене якраз біля цього підвіконня, де стоять мої рослини, буде стояти і мій базилік. Я сподіваюся, що цей експеримент буде ще й таким своєрідною перевіркою методу боротьби з павутинним кліщем. Раптом це спрацює і можна буде просто в стаканчику поставити собі базилік на вирощування десь між фіалочок, між калатей і мати менше проблем. Так, я насипала ґрунт. І тепер переходимо саме до висівання. Як я поділю насіння? Я хочу і той базилік посадити і тим методом. Тому я думаю, що це буде просто правильніше перевірити. Різні сорти немає сенсу перевіряти різними способами, бо один може рости так, другий може рости так. Я хочу проекспериментувати начисто, тому я взяла просто соусника 2 і зараз висиплю сюди. В один з них зелений базилік. Насіння тут багато, і я боюсь, що мені доведеться зараз засадити ним всі це під віконня. Ну, подивимося, що з того вийде. Так, і у другий соусничок. Це може бути будь-яка ємність, просто мені зручно, коли вона маленька. І можна... користатися ось таким варіантом. Так, ну що у нас тут написано на пачці? Що висивається базилік, спочатку просто насипом насінням, приблизно на 1-1,5 см заглиблюється. За 1,5-2 місяця до висадки в ґрунт треба його сіяти, ну то таке. І садиться базилік на відстані 10 см. Ну, не знаю, в мене ємність невеличка, я посаджу його трошки щільніше. Для того, щоб висіяти наше насіння, я зроблю паличкою на відстані десь приблизно 5 см заглиблення. Ось таким чином. 5-5-5. І насиплю по кілька зернинок. У мене є деякі сумніви, що він зійде весь. Тому я сиплю по 2 штучки. Так, далі. Це у мене зелений базилік, буде з одного боку, і з іншого боку я посаджу фіолетовий базилік. У мене лишилося дуже багато насіння, воно ось таке от міленьке, я не знаю, чи вам видно. Я так думаю, що я зобізьму ще одну ємність, просто от насипом насиплю, трошки пригорну і спробуємо ще третій варіант. Ну і тепер висаджуємо наш фіолетовий базилік. Так само ми робимо на 1,5 десь приблизно сантиметри. Заглиблення і сипаємо сюди насінницьку. Або може ще такий варіант бути, що якщо у мене тут щось не зійде, то потім можна буде ще й досіяти. Зараз подумаю, як краще це все зробити. Так, все. Я насипала насіння у свої отвори. Тепер я це все трошки зволожу зверху. Паличкою трошки буквально я пригортаю, не роблячи ніяких там грудочок зверху, нічого абсолютно, просто трошки от розрівняю. Зараз ми беремо
закриваємо кришечку, щоб наша тепличка утримувала вологу. І пізніше, коли насіння там розбухне у вологій землі, я налью усюди оцю другу ємність водички. Поставлю, щоб мої оці всі шнурочки, які я завела як гніт, були у воді. І подивимось, як працює такий метод. Далі, варіант номер 2. Насипаємо ґрунт в касети. Знову ж таки, нашою паличкою робимо в кожній касеті заглиблення на 1,5 см. Якщо вам цікаво буде взагалі це відео, обов'язково поставте свій лайк, щоб я розуміла, що взагалі, крім квітів, вам цікава ще й така тема. Так, і беремо наш базилік. Так само, у мене тут виходить скільки? 9, 18 касет. Я візьму по кілька насіниночок в кожну луночку. Тут у мене буде зелений. 9 касет і 9 касет буде фіолетового. Це так само, буквально трішечки я пригортаю. І з пульверизатора зволожую свою майбутню розсаду. От і все на сьогодні. В принципі, зараз я це все поставлю так само на підвіконня на південну сторону своєї квартири. Не перемикайтесь, дивимось далі, що з цього всього вийшло. Так, ну що, у нас пройшов вже тиждень. Перший контейнер, в який я висіювала базилік на гнотовому поливі, стоїть у мене вже ось так 2 дні. Випив він досить багато. Якщо подивитися на ростки, повністю всі насінинки зійшли. Але порівняно з касетним методом, оці у мене зійшли найпізніше. Не дивлячись на те, що вони були закритою кришечкою у тепличці. Що у нас з касетними? Ну, там, де я думала, що я закинула 2 насіннячка, виявилось, що там зовсім не 2. Ось, дивіться. Так, є і по 5, і по 4. Ось пішов мій фіолетовий базилік, який теж непогано вийшов. І цей базилік теж у мене був накритий плівкою весь цей час. Я буквально тільки ось сьогодні його привідкрила для того, щоб трошки провітрити. Але загалом оцей касетний метод, він у мене на 2-му місці. Контейнер у мене на 3-му місці. А от на 1-му місці мій базилік сюрприз. Все, що лишалося у мене після посіву, я просто взяла ось так в контейнер, плеснула, трошки поворушила по землі і накрила плівкою. І оцей базилік у мене зійшов найперший. І подивіться, як рясно, і подивіться, який він вже високий. Я поки що не знаю, як я буду взагалі його пікірувати, розсаджувати, бо якщо пам'ятаєте, на початку я вам казала, що базилік дуже не любить, коли турбують його коріння, але ось така у мене історія. Мені було просто шкода викидати насіння, і я посіяла його просто от в цю пластикову коробочку. Подивимось, що буде за тиждень. Пройшов ще тиждень, і я хочу показати вам, як почувається мій базилік на підвіконні. Ну, ось дивіться, те, що я насипала просто насипом у ємність. Тут досі у мене серед лідерів цей базилік. Я що тут зробила? Я половину паростків взагалі повидаляла, щоб трошки прорідити, але разом з тим все одно їх занадто багато. І не дивлячись на те, що по росту цей базилік поки що лідирує, я так думаю, що все покаже пікірування. Другий у мене базилік той, що я висіювала у ємність з нижнім фітильним поливом.
принципі, він наздоганяє той, що був у мене попередній в круглій ємності. Тут теж вже є вже досить величенька пара справжніх листів. І, в принципі, я задоволена результатом от саме на гнотовому поливі. Він хоч трошки спочатку відставав, зараз він так впевнено наздоганяє попередній результат. Ну і базилік, який я одразу висаджувала в касети, ось можна подивитися. Тут паростки трошки менші, ніж у попередніх двох ємностях. Теж є вже справжні листочки, але вони ще досить маленькі. І єдине, що мені тут подобається, більш така приземиста розсада, більш така міцна, якось не так витягнута. Касетний метод мені теж сподобався. Ну, почекаємо пікірування мого базиліку цієї розсади. І далі вже можна буде робити висновки, який же з методів висівання базиліка все-таки насправді краще. Ну ось пройшов ще тиждень. Мій базилік потрошку росте. Вже на багатьох пагонах є по два досить великих листочки. Можу сказати, що фіолетовий базилік росте набагато повільніше. Він, в принципі, і сходив трошки пізніше, не так швидко, як зелений. Але ось таку картину маємо у касетному варіанті. Базилік, який у мене на гнотовому поливі, росте трошки швидше. Ось тут добре видно, вже є такі досить великі ростки. Ось порівняно з моєю рукою, з пальцем, такі величенькі листочки, які вже мають такі трошки зазубринки і стають схожі на листя базиліка. Але так само фіолетовий, мілкіший, ніж зелений. І ось мої хащі базиліка, який я насіяла скопом. І зараз я планую його все ж таки розпікірувати в окремій ємності. Ну, а ви можете за цим спостерігати у прискореному режимі. Для свого базиліка я підготувала ось таку от касетну ємність. Спробую тепер з ним якось владнати так, щоб максимально зберегти його корінці. Для цього я ось так чайною ложечкою піднімаю землю і разом з корінцями дістаю свій базилік. Він трошки тут заплутаний, тому треба дуже обережно. Для того, щоб його посадити, я просто буду робити ось такі глибокі заглиблення. Чому глибокі? Тому що якщо ви подивитесь на ось паросток базиліка, то в нього, по-перше, досить велике вже виросло коріння, по-друге, він досить витягнувся сильно. Тому мені потрібно його буде заглибити всерединку. Я роблю луночку, досить таку глибоку і велику. Обережно всаджую туди свій базилік. Заглиблюю його всерединку і підсипаю землею. Ось таким чином. Підсипаю я землею, не притрамбовуючи, для того, щоб можна було потім, коли земля осяде, трошки ще додати. Ну, а тепер я вмикаю на прискорення, і ви можете прослідкувати, як я розпікірую свій базилік повністю. Де її не вистачає, щоб трошки його підгорнути. Потім я його полю. Моя практика за ці тижні показала, що базилік дійсно дуже любить, коли його поливають, споживає досить багато води. Не так, звісно, щоб там взагалі була геть багнюка, але я його поливаю щодня досить рясно, і він на це відгукується, як ви бачите, досить
позитивно. Потім я його поставлю, оцю касету, на піддончик і на світле підвіконня. У нас знову пройшов вже час після того, як я розпікірувала свій базилік. Ось так він виглядає 5 днів після пікірування. Як ви бачите, досить великі такі сіянці вже повиростали. І, в принципі, це вже схоже на розсаду. У багатьох з них вже прокльовується третя пара листочків. Мені подобається такий варіант, тобто взагалі абсолютно він не сильно клопітний. Якщо пам'ятаєте, в ту ємність я просто насипала жменьку насіння, яке у мене лишилося. Воно у мене лісом зійшло і після пікірування ось так він виглядає. Ось фіолетовий, ось зелений. Як почувається базилік, який я одразу садила в окремі ємності? Він, як бачите, трошки менший. З чого я можу зробити один єдиний висновок? Ємності для такого безпікірувального методу посадки базиліка були занадто великі. Базилік активно нарощує коріння, а от листочки ростуть набагато повільніше. Ну і третій базилік, який я сіяла у ємність на гнотовий полив, виглядає ось так. Теж з ним все дуже добре. Мені дуже зручно, що його не потрібно поливати. Я буквально там раз на два тижні наливала у ємність воду. І, як ви бачите, теж так само третя пара листочків у багатьох саджанців уже є. Що я хочу сказати в заключення цього відео? Ну, по-перше, факт номер один. Зелений базилік росте, не знаю чому, але набагато швидше, ніж фіолетовий. Факт номер два. На гнотовому поливі можна вирощувати базилік, і він росте досить непогано. Факт номер три. Для безпікірувального методу потрібно обирати або касети, або ємності не більше, ніж 50 грамів. Тут у мене йдуть 100-грамові луночки. Ну і факт номер чотири. Це базилік, який займає менше часу, це ось такий от розсадка базиліка, насіяного насипом. Який з цих варіантів подобається найбільше мені? Ну, мені найбільше сподобався варіант з гнотовим поливом. І якби у мене тоді під рукою була ємність більша, то, мабуть, все насіння я би насіяла саме ось так. Нагадую, що весь цей базилік у мене стоїть на південному підвіконні. Він любить сонце. Але земля має бути у нього постійно вологою. Так трапилось, що останній тиждень у нас під Києвом досить пасмурно йдуть дощі, але тим не менше базиліку, як ви бачите, світла тут більш ніж достатньо і він росте дуже активно. Ось пройшло ще приблизно десь 3 тижні після того, як я знімала останнє відео. Хочу показати вам результати того, що я маю на сьогоднішній день, бо руки так і не дійшли змонтувати попередній матеріал, а в принципі тут вже є що показати ще, тому додала ще шматочок. Отже, базилік, який у мене росте на гнотовому поливі, він вже достатньо великий, щоб можна було його, наприклад, потрошку зривати там і робити якийсь салатик. От, наприклад, я роблю помідорки капрези і листочки вже потрошку обриваю. Зробила найбільшим паросткам прищіпку. Ось тут от добре видно, що я прищіпнула верхні листочки. Прищіпку потрібно робити тоді, коли на базиліку є вже 6 справжніх листочків. І тоді у нас вже з'являються бокові рости, які теж потім з часом потрібно буде прищіпнути. Але це буде вже тоді, коли на бокових пагонах буде по 4 листки. Таким чином базилік у нас виросте досить таким пишним кущиком, якого буде цілком достатньо для того, щоб, наприклад, зробити якусь страву. Далі у мене іде базилік. Я його висадила вже ось у такі горщики. Це горщики у мене півлітрові. Чому я це зробила?
Ну, по-перше, це базилік той, що ріс у мене в касетах маленьких, і він у мене за рахунок того, що корінню було досить тіснувато, а виріс вже теж досить великий. Ось тут уже є приблизно ось там 15-20 сантиметрів десь. Так само він уже, ось я його прищипнула, і вже де-не-де з'являються бокові рости. Ось, після прищіпки вже з'явилися бокові рости. Навіщо я пересадила його у горщики? Тому що у мене було, якщо пам'ятаєте, дві касети з розсадженим базиліком. В одній касеті був зелений, в другій був фіолетовий. Дві касети займали майже дві третини підвіконня. Я, в принципі, в касети його сіяла з ціллю, щоб наростити нормальну кореневу масу. І мені з самого початку хотілося просто, щоб красиво в горщиках ріс базилік на підвіконні, але якщо я б його насіяла у ці величезні горщики одразу, то таким великим він би ріс, напевно, ще місяці три, бо оплести отаку грудку ґрунту йому було б дуже-дуже важко. Тому я вирішила спочатку його підростити в касетах. Тепер там вже коріння досить велике, у касети десь приблизно отакої висоти касета була, тобто от зараз, висадивши 5-6 кущиків у горщик, я точно знаю, що корінню там тіснувато. Я їх так щільно один до одного туди вставила в горщик, зверху додала свіжого ґрунту, і наразі от я маю такий собі базиліковий сад. Що трапилось з тим базиліком, який ріс у мене у великих касетах, зараз я вам покажу. Ось, він у мене стоїть на іншому підвіконні, ось тут разом з моїми помідорками черрі. Я його також, базилік з великих касет, висадила в горщики, але тут горщики набагато менші, і сам базилік теж набагато менший. Тобто, ота теорія, що сіяти базилік у велику тару не потрібно, вона підтвердилася. Він дуже-дуже повільно у мене зростав у тих великих касетах. Зараз я пересадила їх у оці невеличкі горщики, там приблизно десь 200 грам, напевно. І висадила теж таким чином, щоб корінню було тіснувато. Сьогодні четвертий день, коли він у мене пересаджений, і я вже після пересадки бачу результат. Базилік почав швидше набагато рости. А стоїть він у мене окремо ось на цьому підвіконні з моїми помідорками. Поясню чому. Базилік, він має таку властивість відлякувати різних комах своїм ароматом і різних шкідників. А помідорки навпаки. Вона у нас персона така дуже-дуже тендітна, їй, не дай Бог, десь що вже не так, і вона одразу реагує. Тому базилік стоїть у мене поряд з помідорками для того, щоб захищати помідорки від різних хвороб і шкідників. І поряд ось стоїть у мене ще залишок базиліку у маленьких касетах. І вже я потроху так само тут почала ось робити прищіпку. Не на всіх, але вже там, де було по 6 листочків. Ось інші бік мого балкона, залишки фіолетового базиліку. Можна порівняти он там зелененькі з великих касет залишки. Подивіться, які вони маленькі, порівняно з базиліком, який ріс у маленьких касетках. Дуже сильно видно різницю. Ось таке от відео про базилік, повномасштабне таке у нас вийшло. Я сподіваюся, що вам було достатньо інформації для того, щоб виростити собі пряні трави прямо на підвіконні. Сподіваюся, що вони тішитимуть вас і тішитимуть ваші смакові рецептори, коли ви будете куштувати такі смачненькі страви, в які входить саме базилік. Хочу що ще додати. Два пакетики, як ви пам'ятаєте, я насіювала, а базиліку вийшло дуже багато. Дуже. От в мене майже всі підвіконня зайняв саме базилік. Але здебільшого у страви базилік додається пучечками. Багато досить його додається. Тому оцей базилік я вже не висаджуватиму в горщики. Я почекаю, коли він ще трошки підросте, а потім просто його зріжу весь і приготую щось смачненьке. Сподіваюсь, все було дуже корисним. Хотіла дуже таке інформативне відео зробити від і до. А якщо про щось дійсно десь упустила, перепрошую і буду вдячна вам, якщо додасте цю інформацію в коментарі. З вами була Анна, канал Квітуча Україна. До нових зустрічей!